Зараз швидко реставруємо дане зображення і дивимося, чи зможемо ми виявити сліди реставрації. Спочатку давайте його кольоризуємо. Тепер з допомогою відновлювальних інструментів частково реставруємо фотографію. Перевіряємо, магніт нам нічого не показує, так само Quant Detection нічого суттєвого не показує. Ерори і шумовий аналіз так само нічого не показують. До чого я це веду? Не завжди даний сервіс допоможе вам виявити підробку зображення. Для реставрації я використав відновлювальну кість. Вона копіює з однієї області в іншу. Ми беремо частину брові звідси і переносимо туди, де її не вистачає. Характеристики самого зображення не змінюються. Якщо я візьму звичайну кість і замалюю цю область, потім перевірю на фотоаналізі, через шумовий аналіз ми одразу побачимо, що це підробка. Оскільки пензель – це просто колір і має свої неоднорідні характеристики. Тобто доходимо до висновку, що ми не завжди зможемо виявити підробку з допомогою цього сервісу. Але окрім цього є також інші способи, наприклад, зовнішні, за тінями, за освітленням, за фізикою, віддзеркаленням. Також сервіси, методи та короткі статті про те, як виявляти підробку, я публікую у своєму телеграм-каналі, який ви можете знайти в описі або в шапці профілю.